17 на годиннику в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго вечора. Акція «Безкарність вбиває» відбудеться сьогодні під стінами Хмельницького обласного управління Нацполіції. Про це повідомила волонтер благодійного фонду «Подих надії нації» Тетяна Юзепчук. За її словами, активісти вимагатимуть від правоохоронних органів покарати поліцейських, підозрюваних у смерті 5-річного хлопчика. За словами Тетяни Юзепчук, початок акції у Хмельницькому о 19:00. Нагадаю, 5-річного Кирила поранили у п'ятницю в Переяславі Хмельницькому. Тоді голова Нацполіції Сергій Князів повідомив. Поліцейські на підпитку у вільний час від роботи пристрілювали рушницю і випадково влучили у дитину, яка гралась на дворі. Спершу хлопчика відвезли до місцевої лікарні з діагнозом черепно-мозкова травма. Згодом помітили вогнепальне поранення. Дитину прооперували, але кулі так і не знайшли. З Переяслава Хмельницького хлопчика перевезли до Києва. За життя Кирила медики боролися 3 дні. Він помер учора надвечір. Наші кореспонденти перебуватимуть на акції «Безкарність вбиває» під стінами Хмельницького обласного управління Нацполіції. Звідти буде пряме включення. Подробиці дивіться у випуску новин о 19:00. На 2 місяці під вартою залишаться поліцейські, яких підозрюють у вбивстві хлопчика у Переяславі Хмельницькому. Таке рішення ухвалили сьогодні в Голосіївському суді столиці. Які докази мають прокурори та що говорили підозрювані, дивіться. Якщо експертиза покаже, що він може вчасно, я готовий працювати. На лаві підсудних двоє – Іван Приходько та Володимир Петровець. Вони обидва говорять, не стріляли, а прокурори просять арешту на 2 місяці без права внести заставу. Такий запобіжний захід, кажуть, необхідний через тяжкість статті «Умисне вбивство». І для обох поліцейських суддя обирає утримання під вартою на 60 діб. Прокуратура кілька разів змінювала кваліфікацію статті від необережного тяжкого тілесного ушкодження, вчиненого за попередньою змовою групою осіб, до умисного вбивства. Саме з останньою версією не погоджується захисник підозрюваних, мовляв, ця стаття не відповідає дійсності. Ніякого умислу на вбивство 5-річного хлопчика в жодної особи не було. Це просто не вкладається в голові. Приходько теж має 2 дітей. Петровець має 3 дітей, розумієте? Ніхто не хотів вбивати того хлопчика, якому було 5 років. Подаватимуть апеляцію, говорить адвокат, а крім його підзахисних, каже, є ще й не встановлені слідством особи, які також могли зробити постріл, яким убито 5-річного Кирила. Про це говорили і прокурори на засіданні, мовляв, мають підозри щодо 3-го учасника подій, втім на умисність це не впливає. Там житлова забудова, відомо, що там ходять люди, граються маленькі діти, тому стріляючи, навіть не бачачи цілі людини, це вже є умисність. Прокурор каже, хто саме зробив постріл, слідству невідомо. Втім, відповідатимуть обидва підозрюваних. Не знають, із якої зброї стріляли в дитину, її й досі не знайшли. Не проводили експертизу, щоб з'ясувати, чи були поліцейські в стані алкогольного сп'яніння. Вони відмовились від тесту, мають таке право. Свідки вказують на те, що вони були в стані алкогольного сп'яніння, хоча доказів фахових цьому поки що немає. Кого саме ще підозрюють у тій стрільбі, прокурор не говорить. А в Державному бюро розслідувань новинам на першому пообіцяли прокоментувати це згодом. Олена Близнякова, Влада Прізова, Олександр Тимінський. Житель Нетішина причетний до 5 крадіжок у заміських будинках. Про це розповіла керівник сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, чоловік проникав у приміщення, зламуючи замки вхідних дверей. Із заміських будинків викрав електричний інструмент. Працівники поліції Нетішинського відділення вирахували серійного злодія, який викрадав електроінструменти з дачних будиночків. Більшу частину викрадених речей у нього правоохоронці вилучили. Незабаром вони будуть повернені власникам. Крадієм виявився 36-річний місцевий мешканець, тобто мешканець Нетішина. За словами Інни Глеги, чоловік раніше притягувався до кримінальної відповідальності. Серед викраденого є бензопили, газонокосарки, будівельні інструменти, рибловецькі снасті і є навіть велосипед. Цього разу його притягнуть до відповідальності відповідно до частини 3 статті 35, це крадіжка. Дитяче соціальне таксі з'явиться у Хмельницькому до кінця цього року, розповідає керівник соціального центру благодійного фонду «Карітас» Сергій Бабій. За його словами, потреба у додатковому транспорті для дітей з інклюзією з'явилася через переповненість дорослих соціальних таксі, яких у місті 3.
Після того, як ми почали займатися в центрі з дітками, тобто ми побачили, що є активна така проблематика соціалізації саме дітей. Одна частина – це є фізично-психологічна реабілітація, інша частина – це саме соціалізація суспільства, інтеграція, щоб як дітки, так і суспільство привикали один до одного. І ми почали більше створювати якоїсь гурткової роботи, майстер-класів, вивозити дітей в зоопарки, інші активності, які є в місті. І, в принципі, побачили необхідність саме спеціалізованого автомобіля саме для дітей, тому що звичайне соціальне таксі, воно завантажено також і дорослими людьми, які потребують своїх процедур, в них своя специфіка. За словами Сергія Бабія, для дитячого соціального таксі необхідно 18 тисяч доларів. Спільно із волонтерами вдалося зібрати майже половину цієї суми. Попередній досвід автомобілів, які закуплялися на звичайне соціальне таксі, це орієнтовано десь 17-17,5 плюс витрати на оформлення самого автомобіля. Тому що це автомобілі, які до нас ми їх доставляємо з Європи, тобто вони є заводського типу, на заводі вони спеціалізовано були обладнані саме під перевезення людей або дітей з обмеженими можливостями, а не є переробленими в нас там, на місці в Україні. Замок Діснея у мініатюрі планують створити у Славуті. Його автор – місцевий скульптор Микола Мельничук, який виготовив казковий паркан з гномами у своєму місті. Він полюбляє працювати з бетоном у стилі фейлі тейл, тобто казка. Каже, тут немає межі для фантазії. Вироби скульптора прикрашають садиби мешканців Києва та області. З митцем поспілкувалася моя колега Леся Боровець. Наразі сюжет готується до ефіру. Більше дивіться о 19-й. Дитячий кубок з рукопашного бою серед дітей молодшого та середнього віку відбудеться сьогодні у Хмельницькому, повідомляє директор Хмельницької спортивної школи «Самсон Право» Гарій Осідлевич. За його словами, змагатимуться спортсмени в одному із дитячо-розважальних центрів міста. На участь подали заявки близько 150 учасників. Змагання будуть проходити за правилом дозованого контакту, тобто кожен спортсмен повинен продемонструвати техніку нанесення ударів руками-ногами, а також кіткову техніку. А вже більш дорослі дітки, це з 10 років та 12-13 років, вони ще демонструють больові та задушливі прийоми. До нас приїхали гості з Луцька, майже 30 чоловік, з інших областей, є місцеві команди. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних інформаційних випусках, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!